Сміттєва проблема на Україні актуальна як ніколи. Якщо вже говорити про Закарпаття, то й тут не без проблем. Хустський район також страждає від сміття неабияк. За оцінками фахівців, в Україні загальна площа сміттєзвалищ займає від 4 до 7%. Єдиний вихід з ситуації – переробка. Сміттєпереробні комплекси здатні зробити сегрегацію та утилізувати десятки тисяч тонн непотребу. В результаті можемо отримати купу вторинного матеріалу, паливо та врятовані землі. Рецепт зрозумілий, але виконати його в Україні чомусь неможливо. Закарпаття не виняток, як і Хустський район, де сміття нема куди вивозити. У Заброді береги уздовж річки Ріка вкриті твердими побутовими відходами. Хоча трава і дерева заважають побачити повну картину, однак загалом це проблему не приховує. Ви знаєте, це не лише Заброда проблема, то проблема всього, по-моєму, навіть у всієї України, не лише Хустського, не маю в виду Хустського району, всієї України проблема. Вона не минула, вона і Заброд. Немає нікуди вивозити. Бачите, машинами вивозять. Немає обстежити, коли ночі викинуть. Там більше люди викидають з тим, що надіються, що вода віднесе до другого сусіда. Місцевим тут насправді нема куди дівати сміття, і відповідної гірській місцевості території під сміттєпереробний завод, який би вирішив ситуацію, теж нема. Тож у Заброді склалася сміттєва безвихідь. Але на Хущині є села, де така територія є, однак люди проти. Ми на протязі вже 2 тижнів із головою адміністрації об'їжджаємо всі населені пункти у напрямку Куст-Драголо, Куст-Вільшани. Майже всі санкціоновані і несанкціоновані сміттєзвалища ми вже відвідали, зробили для себе такий висновок, що лише якщо буде згода тої чи іншої територіальної громади, ми можемо вирішити питання хоча б цього куща. В чому має бути вирішення проблеми? У дозволі громади на будівництво сміттєпереробного заводу. Чи вирішать сміттєву проблему у Хустському районі, поки невідомо, адже місцеві, попри розуміння ситуації, вирішити її відмовляються.